посвітати у сонячній та чарівній Хургаді. Наразі ми знаходимося у готелі «Гравіті Сахал Хашиш», який був побудований у 2019 році та має більш спокійну концепцію для тих, хто хоче більше відпочити та релакснути. Тому я запрошую вас, саме вас, на огляд готелю разом зі мною. Поїхали! Переходимо на зону рецепції. Праворуч знаходиться стійка реєстрації туристів. Все дуже гарно прикрашено. Також є невеличка така лаунж-зона, де ви можете відпочити. Давайте подивимось, які ж є алкогольні напої у лобі-барі. Тут є невеличка така лаунж-зона. Усі імпортні алкогольні напої за додаткову плату. Усе в готелі місцеве. Є номери бунгального типу та, звісно, основні корпуси. Є стандартні номери і там, тому вас можуть поселити як в бунгало, так і в основному корпусі. Тому враховуйте, будь ласка, це, і якщо ви хочете щось конкретне, спитайте на рецепції, і, можливо, вас поселять саме у бунгало, наприклад. Далі у нас тут японський ресторан. Основний ресторан знаходиться ліворуч. А далі йде дорога на пляж. Тут ми бачимо ще один алякарт-ресторан. Звісно ж, основні корпуси. Далі переходимо до ще одних басейнів. Хочу вам показати. Мені дуже подобається територія. Вона досить класно продумана, бо все знаходиться у пішій доступності, дуже зручно. Подивіться, який великий басейн. Досить зручна територія. Одразу з номерів можна вийти до басейну. Та біля басейну знаходиться дитячий клуб, що дуже зручно. Ви, наприклад, відпочиваєте на басейні, а дітки тут під наглядом аніматорів. Давайте подивимось, як тут дітки грають. Тут є ось такий настольний футбол. Звісно ж, гойдалки. Та є наглядач за дітьми, тому можете не спокоїтись. Тут дітки можуть малювати. Виглядає досить затишно, і плюс у тому, що дитячий клуб знаходиться у тіні. Стандартна категорія номеру з фронтальним видом на море. Лише подивіться, яка тут краса відчиняється з балкону. Цей вид просто неймовірний. З цього балкону видно майже усю територію готелю. Знайшла ще досить цікаве місце. Давайте разом з вами подивимось, що у цьому тунелі такого цікавого. До речі, дуже інстаграмна локація, цей лабіринт, якщо так можна його назвати. Тут також знаходяться корпуси, і якщо ви знали, ліворуч знаходиться аквапарк та конференц-зал у вигляді замку. Тут ще один басейн. Друзі, ми прийшли на сніданок у готелю «Гравіті Сахал Хашиш». І лише подивіться, який тут головний ресторан, досить просторий. Меблі всі свіжі. Мені дуже подобається цей дизайн. Але фішка цього ресторану, звісно, це нереальний вид з тераси. Це просто неймовірно взяти
каву та присісти і насолоджуватися саме таким видом на море. Друзі, ну погодьтесь, що з таким видом дуже приємно снідати, особливо коли страви дійсно смачні. Також зранку проводять активні види спорту. Сьогодні у нас стретчинг. Дівчинка-аніматор дуже класна, вона завжди старається. Як бачите, бажаючі є. Ось ми і прийшли до зони аквапарку. Тут є ось такий чудовий інфініті басейн. Одразу йде пляж. Тут дитячий басейн та гірка. Він, до речі, не підігрівається зараз. А ось аквапарк саме для дорослих. Цей великий басейн з підігрівом. Тут є багато гірок. Є ці більш які екстремальні. Дуже гарно виглядає. Тому сумно вам та вашим дітям точно не буде. Далі ми йдемо до пляжу по такій чудовій тропі. Усе досить чисто, зелено. Та мені подобається, що у готелі все у пішій доступності. Лише подивіться, тут знаходиться аквапарк з басейном. Далі йде номерний фонд, основний ресторан і ліворуч саме пляжна територія та бар. Реальний бар знаходиться на пляжі, він доволі стильний. Ви можете тут замовити напої, ви тут просто супер. Давайте подивимось, чим тут нас можуть пригощати. Звісно, тут є пиво, гарячі напої, соки, алкогольні напої, безалкогольні напої. Стандартні мохіто, пінаколада, куба, маргаріта. На будь-який смак тут знайдеться коктейль. А мені вже приготували пінаколаду. Thank you. Дуже приємно пити улюблений коктейль з таким видом. Подивіться, яка тут цікава лагунка. Вхід саме для діточок буде дуже зручний, але майте на увазі все одно, що тут є дрібне каміння та, звісно ж, де-не-де корали. А далі ми з вами переходимо, звісно, до пірсу. Запам'ятовуйте це місце. Ось тут комфортний вхід для дітей. Якщо взяти лівіше, я бачу, що тут взагалі немає каміння. І цей варіант просто супер. Ось ми і прийшли на пірс. Звідси люди пірнають, щоб насолодитися гарними краєвидами Червоного моря та жителями, звісно. Подивіться, який нереальний колір води. Пірс досить широкий, тут є багато місця. І в довжину він десь 250 метрів. Досить довгий. Мені здається, тут зустрічати закати просто неймовірно. Хочу примітити, що наразі у Хургаді зовсім немає вітру за цілий день. Купатися та згоряти дуже комфортно. На територію увечері, до речі, ці павільйони безкоштовні. Можете займати їх та відпочивати увесь день. Хочу вам показати ще одне цікаве місце. Оце зона лобі та рецепції, якщо ми підіймемось уверх. Праворуч знаходиться італійський алякарт-ресторан, сюди можна попасти за попереднім записом. Звісно, біля станції випічки
можемо побачити станцію супів. Сьогодні нас пригощають суп-пюре з кабачків та є куриний супчик. Також за додаткову плату є у нас такий бар, де ви можете собі зробити напої з фруктів. Яка тут прекрасна тераса. Мені дуже подобаються ці кольори. Вони такі морські. Дизайн просто вражає. Пальми, море, гарний настрій, що ще треба. Цією чарівною терасою видно майже усю територію готелю. Давайте пройдемось по території. Тут знаходиться амфітеатр, тут проводять вечірні шоу. Далі, якщо подивитися прямо, ми бачимо аквапарк та басейн, алякарт ресторан та корпуси, основний ресторан, звісно, та ще басейни. Основний ресторан ввечері стає більш офіційним. Тому переходимо до десертів. Як же усе ж таки виглядає круто увечері цей готель, він зовсім по-іншому виглядає. Також там є така лобі-тераса, де ви можете собі замовити якийсь напій. Якщо повернемо ліворуч, там ігрові автомати, там можна замовити свіжі вижаті соки. Друзі, зараз ми знаходимося у алякарт-ресторані арабської кухні. Всередині дуже затишно та традиційно. Мені подобаються ці столи. Дуже гарно виглядає. До речі, ви можете один раз сходити в алякарт-ресторан безкоштовно, якщо ви проживаєте більш ніж 7 днів у готелі. А наш стіл уже готовий. У цьому чарівному замку є вечірня анімація, також іноді її проводять у амфітеатру. Лише подивіться, який величезний та неймовірний цей замок. Ну що, друзі, підемо подивимось. Щодо готелю, мені він дуже сподобався, територія дуже зручна, пляж широкий, лежаків дуже багато, тому вам буде комфортно, особливо для тих, хто їде з дітьми. По-перше, тут є аквапарк, пологий захід у море та зручна, класна територія для матусь, які беруть з собою візочка. По Wi-Fi він є у лобі, є у номерах та є на пляжі, але на пляжі сигнал слабкіший, ніж у лобі, наприклад. Харчування. Харчування, вибір не дуже великий, але все дуже смачне. Я б, наприклад, додавала б ще якісь гарячі страви. А так, у цілому, готель мені дуже сподобався, і особисто б я сюди приїхала відпочивати. Тому вам рекомендація від Vico Travel.
Гравіті, сахар, хашиш. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш YouTube канал та, звісно, Instagram. Усім до нових зустрічей у Віко Тревел.